Максимка кудись погнав, вона, дядько Максим, бачиш? От так ось. Добрий день, дорогі друзі, гості нашого каналу та наші однодумці. З вами я, Сергій Шелудько, Надюха Сергійова. Віруська залишилася вдома, займається там своїми справами. Ну а ми з Надюхою зараз печемо на село Недра по старій накатаній дорозі. Їдемо до нашого бізнес-партнера, до Артема. Їдемо, вірніше, вже там хлопці поїхали. Поїдемо трошки проконтролюємо і може щось підсобимо маленько, набирати зерно. Ну тут щось движення, мабуть, курок продають, а може паї віддають, не знаю. Так що, друзі, їдемо зараз до Артема і будуть хлопці набирати в маленькі мішечки, такі 30-кілограмові пшеничку, так як скоро вже время пролетить і будуть молотити кукурудзу, а йому потрібно освободити гараж, так як там лежить і моя пшениця, там лежить на сьогоднішній день вже в районі 7 тонн, тобто 6800 на даний момент. І треба її зафасувати в мішечки. Ми поки там складемо в гаражі, ну а потім вже по свободці, коли вже дуже сильно припече, то приїдемо і будемо перевозити. Ну, але для того, щоб потім не тратити багато времени, зараз є свободна минутка, це все діло і організуємо. Вірніше, вже організували, я думаю, що там вже хлопці працюють. Так що зараз заїдемо в Недру, заїдемо до Артема, заїдемо, подивимося, що там робиться. Можливо, зайдемо, глянемо, як там поросята, ті, що ми привезли, а привезли ми 9 штук, купили ми в Ігоря, от, купляли ми з Артемом на двоїх і 11 його невеликих поросят, мої поки знаходяться вдома. Там у нас ще, можливо, буде рокіровка, можливо, ще заберемо у мого товариша у Вовчкові, так як у нього замовляли 15 поросят, а тепер вийшло, що забирають тільки 10 і 5 йому треба забрати чи продати. Ну, а так як він мені должен там за корм гроші, так як він бере, я йому роблю корм, він годує поросят, потім продає і віддає мені гроші. Ну, теж, можливо, заберемо отих 5 поросят, доплатимо. Так що, друзі, ну от якось так. Ну, якщо будуть якісь у нас змінення, будемо щось робити, я вам буду показувати і буду розказувати, що відбувається на самом деле. Так що, ну от, поки такий у нас зараз план дій. Набрати поки ту пшеницю, я думаю, тонн 7 набрати, зложити її в мішки. Скільки, правда, хлопців вийде набрати. Це в районі 300 таких маленьких мішків. Ну, але думаю, маленькими мішками, хай там більше ми времени потратимо, ну, легше буде набагато воювати з ними, я маю в виду тягатися. Так що от так. Так що доїхали до зеленого магазину, як Толік каже, зелений магазин жовтого кольору. Вон такий кемпінг стоїть, прикольний такий передвижний домик, красивенний, здоровенний. Ну а ми зараз повертаємо на Недру, поїдемо не через центральний вход, а поїдемо сюди, через тил. Нема Range Rover? Ну нема, то й нема. Он на Range Rover поїхав. Дядько красавчик. І все, заїжджаємо зараз до Артемки. Все. Тут такий резкий поворот. Це, каже, міліція приїхала за батьком, каже, Колобеня. Приїхали, пацани, їдьте, каже, поки вітер без сучків. У двір заїхали аж сюди до Соломи. Так що, от як-то так. Зараз доїдемо, подивимося, заснімемо. Що там, батько, рад собрався? Що ти, бізнес-партнер? Матюхатися можна? Ні, звісно. Чого? А ми ж ввічливі. А в селі ще матюхається? Ні, такі ж як ми не матюхаємося. Це батько може там біля плуга там. Я зрозумів. Що там, хлопці грузять? Набирайте. Ти комусь дав йому? Нікого не знайшов? Третю. Ні, мене зараз хлопці будуть різати сюди. Да? Треба ще 2 руки просто. Я зараз справлюся і поможу. Я понял, я зараз теж поставлю і поможу. Можете повести сюди. Та ти ж там поналивав, я зараз як засяду. Де? Там І- нема нічого. Ні? сухенько, Да? нема нічого, да.
Все. Здай назад і останню цю справу. Можна? Дякую. Дякую. Я вам дякую. Можеш туди зайти, можеш туди зайти. Дякую, давай. Ну что, друзья, ребята работают. Что тут, порядок? Нормально. Тільки ж так складайте, щоб вона не впала. Що, він виділив вам навіть цього поддона? Ви набирайте, я зараз прийду, буду цього. шити. Трошки гарно? Хороша. Нам треба набрати 300 мішків, так? Да? Ну, скільки наберемо, скільки наберемо. Так що процес пішов, це вже дуже добре. Трактористи в полі орять, бережуть калиний цвіт. Зараз підемо до дядька Артема, подивимося, що там, як там. Буде залізти. Куди, в пшеницю чи що? Трактор. Трактор? Ні, вони зараз будуть там варити плугом. Magic. А, Magic 5? Собака теж хоче їхати, бачиш? Дядя Артем, бачиш, що робить? Та ще й батько робить. А вони кажуть, що ми ніхто нічого не робимо. Чуєш? Артем Юрійович? Ми тут живемо. Да? А це Валерчики, ті, що ми привезли, воно більші, хвостаті. І Артем, ой, ото ти помалював, то ті сируни, да? Да. То ти їх покрасив. Ну, а ці нормально, да? Один. Є цей. Я Є, те- є некоторі зелені. Хочеш показати? Це ж полячка треба познімати, як поляки в Україні набирають пшеницю, да? Я говорю, а коли ти красоту навів, чув? Ти похожий тепер на босяка вже, а не на поляка. Лисенький, гарненький, молоденький. А? Українці всі такі. Да. А ви що там знайшли грамотні? Я от тут пшеницю трохи, у мене все чаша. Чешеться? Бо пшениці буде чухатися. А що, алергоз, да? Ну, Надя буде. Да? Що, друзі, працюємо, я зашиваю, хлопці набирають і складаємо в таку пачечку. Теж поскладаємо, а потім вже коли освободимо нашу територію, потім це все діло перевеземо. Ну, в принципі, я думаю, в мішках це буде раз по берегу ми заберемо, якщо вдруг Артему треба буде вже приміщення. Що? Коля подержить мішок, хтось буде набирати, а хтось хай зашиває. Ми пішли. Ну, зараз я те саме ще поскладаємо зараз ці, та йдемо. 3 секунди, ще дошью. Це вже, скільки тут ще хочеш? Ну, там ще є. Мішків немерено. Це скільки набрали? 60 тільки? 60. А? 70? Заберу всю пшеницю в свої мішки. Я не знаю, треба було просто мішок один було б зважити приблизно. Ну, було 30-33. Ні, ну ми заберемо, потім як будемо вже буду відгружати, потім відважимо. Ну що, друзі, прийшла подмога. Сергій Сергійович молодший зараз буде зашивати, а я піду Артемки там підсоблю, все-таки вирішили проколоти ще поросят. О, піду йому підсоблю і зробимо цю процедурку, тому що є нюанси. І в избежание цього діла краще зробити профілактичні процедури. Ну, а тут все розподілилися согласно. Так мішок воно любий кинеш. Да, так, тут можна повитягувати. Це хтось настріляє, а ні, вони дебелі такі. Ага. Я, ну кинуть, щоб батько в трактор загнав, не дуже хочеться, розумієш. Що, ти готов? Ти приготовив вже пістолет? Все, я йду. Бачиш, яка вже пачка зерна? Да. Скільки, Серега, приблизно вже? 140. 140 мішків по 33 кілограма. Ну, трохи є, так? Да? Десь 5 з лишнім тонн вже точно є. На, познімай нас, як ми працюємо. Ось зайди туди старий. Старий конь прийшов, ось допомагає.
Дивіться. Це сюди треба забрати. Це що то буде прицепити? Це просто скучненько, буває. Що ти можеш зважувати? Та подожди. Мішки давай. По одному на верху. По одному на верху. Ні, можна всі потолок. Саме головне, що було пенсіонерів. Класно. Нитка льоп 0. Завалили. Не пускайте, не пускайте. Я думаю, може на верху сняли. Чому? Я думаю. Я не планую. Це буде спочатку. Що ви сюди, що хочете? Ти набрали? Це наверх ведуть. Я коли ще то було 53. Коли перестав читати. Він мене вже Скільки нам треба було? 280. А що після цього? Так, після сутки було. Ну, та ні, 280. Хіба на 280 треба? Скільки мішків? 33. 33. Наверное, до 200 десь доходить. На 200 мішків вже. Це 600. А нам всі йдуть мішки. Ну, це лишня виходить лежить. Це буде 60. Буде 160 буде. А, 160? Так, тут 100. Іди можна все. Що ви тут? Це щось сюди не можна, Ну так.
Не пилі, піхота. Каже, ще секунду. В Польщі, бачиш, як замітають? Що треба вже їхати? Надо не хотеть. Така наче кучка маленька, да? Устали? Ще один удар, ще мішків 40. Улупимо і я поїхав додому. Ти не хочеш мене забирати з собою? Я? Ну, ні, ми зараз набираємо, а потім остається там. Що там вже? Аві! Ти що? Що скумило це? а? Жить в шарицу! Тут машин нема, то вони всі підуть. По наклонной. А там Алло, лис, лечу. Да на що ти лисик? Нормально? красава, теперь он на тебя будет. Ну що, друзяки, набрали трошечки мішечків, хлопці ще остаються, мішечків 20 наберуть. Артем пішов справлятися по своєму господарству. Ми їдемо з Надюхою додому, так що, друзяки, отакий получився у нас відосик. Кому сподобалося відео, як ми в євромішки фасуємо пшеницю. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, ставте дизлайки. Усім, друзі, миру, здоров'я і добра. О, прибігла стрикоза. Усім пока-пока-пока.